Дружина президента Марина Порошенко у військовій частині селища міського типу Озерного передала Міністерству оборони 5 пересувних мобільних пральних комплексів для військових у зоні АТО. Я думаю, що це тільки початок, перші 5 кунгів. Ще 5 зараз знаходяться на доукомплектації в Дніпропетровську. Сьогодні ми вже проговорили, що ще потрібно 10 великих і 10 маленьких кунгів. Це спільний проект Міністерства оборони України, Фонду Петра Порошенка та Фонду допомоги країні «Крила Фенікса». Подія є частиною реформи системи речового забезпечення українських військових. Наступлением холодного времени года возникла острая проблема стирки вещей. Если летом можно постирать все-таки и на улице, и в речке, и в озере, то зимой это очень большая проблема. У кожному кунзі по 2 пральні машини, 2 сушарки, 2 баки з водою та інші необхідні речі. З допомогою волонтерів в Україні кілька подібних проєктів вже було реалізовано в життя. До життя пральні приводила ремонтна бригада військової частини. Це майже волонтерський проєкт із нашої сторони, тому що це робилося позаслужбовий час, вільний від основної роботи, основних обов'язків служби. Волонтери обіцяють ще надати допомогу для виготовлення таких, і десь ще близько 20-25 таких пральних пересувних комплексів буде виготовлено у нас в частині. На обладнання кожного кунгу пішло чимало часу. Ну, это достаточно получился долгий процесс, потому что мы до этого не занимались, скажем, производством таких кунгов. Вот, ну, приблизительно месяц, скажем, нам понадобилось на это все. Самое тяжелое было это и когда воплотить идею в жизнь, скажем так, то есть на бумаге. Вже непосредственно зробити, а це вже за счет того, що люди вміють працювати, вони це діло зробили. Загальна сума реалізованого проекту – близько 500 000 гривень. Надалі військові частини будуть отримувати кунги власноруч, їх експлуатувати і забирати з собою в АТО. Марина Вишинська, Світлана Дворик, телеканал СК1.